В Аргентині обрали дуже цікавого нового президента – Хав'єр Мілей. Він лібертаріанець, він анархокапіталіст, він прихильник держави нічного охоронця, да? Тобто держави, яка виконує мінімум функцій в економіці, не займається ніяким цілеспрямованим розвитком, якимось там ініціативами масштабними, інфраструктурними і так далі. Да? Тобто, чим менше видатків, чим менше функцій, чим менше ролі держави в економіці, тим краще. Він дуже екстравагантна людина, причому він таким був ще зі школи, в нього його називали там божевільним, да? Тобто в нього було прізвисько божевільне, яке за ним, в принципі, закріпилося і до сьогоднішніх днів. От, сам себе він називає король джунглів, так, він має багато собак, і він каже, що вони його головні радники. Він вже заявив, що він ліквідує Національний банк країни, він заявив, що він ліквідує половину міністерств в країні, да, причому він так підійшов до дошки, де назви цих міністерств, і так от зривав ці, значить, назви, да? Тобто все дуже феєрично, все дуже яскраво. Взагалі він дуже екстравагантна особистість, він професор економіки, але він дуже багато виступав на телебаченні, в різних ЗМІ, друкувався. Да? Він, до речі, він 15 років був радником у аргентинського мільярдера, походженням з Арменії, який володіє величезною медіа-імперією. Да? Тобто такий в нього достатньо цікавий бекграунд. Чого аргентинці зробили такий вибір? Да? Ну, насправді аргентинці в цьому не поодинокі, тому що чим ситуація в країні гірша і складніша, тим люди, мабуть, більш схильні до того, щоб зробити якісь простий і часто нераціональний вибір. Да? Тобто, можливо, вони подумали, що ну, дивіться, який він впевнений в собі, який він жорсткий, який він відвертий, да? Тобто, які він речі каже напряму, про які ніхто інший не наважується. Да? Можливо, їм сподобалось, як він бігає з бензопилою, да? Тобто в нього такий дуже екстравагантний формат спілкування. От, менше з тим, сама Аргентина країна дуже непроста, да? І хоча ВВП на душу населення вдвічі більше, ніж в Україні, економіка фактично вдвічі більше, тому що там населення країни 45 мільйонів приблизно, економіка дуже проблемна, і в Аргентині дуже висока інфляція. В них це хронічна історія взагалі, да? Тобто дуже гостра проблема. В цьому році вони очікують, що інфляція перевищить 200%, уявіть собі, да? Тобто шалене зростання цін, це вже не перший рік, тобто ну, за 100% інфляція це взагалі для них вже така звична історія. Да? Аргентина дуже нестандартна і цікава країна з точки зору економіки. До речі, винахідник ВВП Саймон Кузнець, я вам про нього окремо розповім, тому що він емігрант з Харкова, який приїхав до США і там придумав ВВП, який сьогодні всі в світі використовують для вимірювання економічної активності. Так от, Саймон Кузнець колись казав, що існує чотири типи економіки, чотири типи країн з точки зору економіки – розвинуті, нерозвинуті, а також Японія і Аргентина. От, тому Аргентина – це особлива така категорія. Якщо ми з вами зазирнемо там на 100-110 років в історію, то ми побачимо, що на початку минулого століття Аргентина була однією з 10 найбагатших країн в світі. Тобто Аргентина була багатшою за Францію, за Італію і мала достатньо потужну економіку, да? Чому так було? Тому що у Аргентини величезні природні багатства, і вона в кінці 19 століття, на початку 20 століття продавала ці природні багатства, і на цьому достатньо непогано почувалась, да? Тому що більш розвинуті промислові країни в неї їх купували, от, і країна добре заробляла. Але потім трапилась велика депресія в США, і потім економіка Аргентини пішла
так би, пішла на манівці. Да? Тобто, і взагалі потім у них було дуже багато там військові хунти, диктатура, гіперінфляція, намагання регулювати економіку супер вручну, а потім шарахання абсолютно в інший бік, те, що сьогодні ми б назвали лібертаріанством, і навпаки повністю вільний ринок, дерегуляція і так далі, і так далі, а потім знову по новій суперрегулювання, тому що жодна з цих крайнощів вона не допомагала, не додавала Аргентині стабільності. Що ще цікаво, що по суті Аргентина має сировинне прокляття, і причому значно більше, ніж Україна. Тому що в Аргентині є не тільки величезні зернові, да, не тільки величезні врожаї в сільському господарстві. По суті, Аргентина – аграрна країна, а там ще є великі поклади літію і достатньо великі поклади газу. Тобто потрійне сировинне прокляття. І як будь-яка аграрна країна, Аргентина, ну, м'яко кажучи, незаможна і, м'яко кажучи, нестабільна країна, яка багато разів оголошувала дефолт, яка намагалася співпрацювати з Міжнародним валютним фондом і робила дуже багато речей, які в кінці кінців призвели її до того, що вони обрали Хав'єра Міля президентом, да, тобто вони розраховують на те, що цей лібертаріанець змінить долю країни на краще. Він одразу пообіцяв, що він ліквідує національну валюту, да, тобто він сказав, що він введе долар, він, ну, таким чином він вважає, що він позбудеться проблеми інфляції, да, тобто так от думають люди в австрійській школі економіки, прихильником якої він є. От. Але якщо ми з вами подивимось в історію Аргентини, то ми там побачимо, що були такі періоди, коли вже аналогічні рецепти вони намагались втілювати, вони прив'язували жорстко свою національну валюту до долара. І на першому етапі це призводило до безумовно, до стримування інфляції. Да? Але на другому етапі це призводило до того, що коли сусідня, там, наприклад, Мексика девальвувала свою валюту і робила своє виробництво більш конкурентним, да, тобто, то в цей час Аргентина не могла цього зробити, тому що в неї була жорстка прив'язка до долара, і аргентинська промисловість дедалі слабшала, занепадала, зникала і так далі. І по суті Аргентина вийшла на те, що сьогодні вона є впевнено аграрною економікою. От я дивлюсь дані Гарвардського університету, атлас економічної складності відкриваю, наприклад, по Аргентині, відкриваю по Україні, да, і бачу, що, на жаль, і у Аргентини, і у України індустрія номер один на світовій економічній мапі – це аграрка, причому сировинна аграрка. В Аргентині ситуація значно гірша, ніж в Україні, тому що у нас вища економічна складність, незважаючи на деіндустріалізацію, яка відбулася, все-таки в нас достатньо високі позиції от в цьому табелі про ранги економічної складності. Це дуже добре. Це значить, що ми вміємо виробляти багато речей. Аргентинці вміють виробляти значно менше речей, і в них аграрний оцей сировинний експорт перевищує, вдумайтесь, 40 мільярдів доларів. В Україні, слава Богу, ця цифра менша і менша роль аграрного сектору в економіці, да? Тобто в Аргентині він зашкалює, і економіка є достатньо примітивною. Тобто, якщо ми з вами подивимось, то ми побачимо, що от іде аграрний сектор, а потім з величезним відривом йдуть інші індустрії. Да? Тобто в Україні все-таки цей розрив менший, в Україні є IT-індустрія, є певні види виробництва, там і машинобудування, і інші приладобудування і так далі. Да? Тобто в Аргентині ситуація гірша. Так от, мені просто дуже цікаво побачити, як цей яскравий лібертаріанець буде вирішувати проблеми економіки Аргентини. Тому що, на мій погляд, ці проблеми вони носять глибокий структурний характер. І головна проблема Аргентини в економіці – те, що вона є надмірно сировинною, вона є надмірно залежною від цього експорту, того, що дає країні природа, і те, що в якісь кризові роки має достатньо низьку вартість
І це країну постійно послаблює, штовхає у цей вир інфляційної спіралі. Да? Тобто, і насправді, я тут згадую слова Джона Мейнарда Кейнса, який колись сказав, що чим гірша ситуація в економіці, тим гірше в ній спрацьовує політика невтручання. Але лібертаріанці вважають рівно протилежним чином. До речі, я поділюся відео, яке я записував про лібертаріанство, про цю концепцію, що це означає і що це може означати для України. Так от, по суті, ми з вами зараз стаємо свідками такого супермасштабного реального експерименту в економіці. Чи зможе лібертаріанська ідеологія, неоліберальні моделі, невтручання в економіку, да, тобто вільна рука, невидима рука вільного ринку, впоратися з достатньо запущеними, хронічними, структурними економічними проблемами? Чи все-таки знадобиться економічна політика іншого типу і через деякий час аргентинці пожалкують, що вони обрали цього яскравого президента Хав'єра Мієля? Побачимо. Шановні друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підтримуйте канал на Патреоні.